Десь час тайм, продовжуємо випуск. Ордени почесного легіону – найвищі нагороди Франції. Президент цієї країни Франсуа Оланд вручив у понеділок трьом американцям та одному британцю за їх героїчний вчинок минулої п'ятниці. Четверо були пасажирами швидкісного потяга Амстердам-Париж, коли зловмисник спробував влаштувати кривавий теракт. Чоловіки, ризикуючи життям, знешкодили озброєного терориста. Той мав при собі автомат Калашникова з 9 магазинами, пістолет з додатковими набоями і ніж. У потязі було понад 500 людей, яким не було б де сховатися, якби терориста не зупинили вчасно. Подробиці матеріалі Тетяни Харченко. Для церемонії нагородження всі четверо сміливців, що зуміли відвернути криваву трагедію у потязі Амстердам-Париж, прибувають до Єлисейського палацу. Ордени нагороди героїв одягає особисто президент Франції Франсуа Оланд, який підкреслює, хоробрість цих чоловіків допомогла врятувати людські життя. У п'ятницю ввечері один чоловік вирішив здійснити атаку в потязі компанії «Таліс». У нього було достатньо зброї, боєприпасів для того, щоб здійснити справжню бійню. І це те, що він би й зробив, якби ви не зупинили його, взявши на себе всі ризики, включно з ризиком загинути. Кавалерами ордену почесного легіону за хоробрість стали два молоді американські військовослужбовці: 23-річний Спенсер Стоун та 22-річний Алекс Карлатос, а також їхній одноліток, громадянин США Ентоні Сендлер та 62-річний британець Кріс Норман. Я знав, що ми повинні були щось зробити, інакше він просто почав би вбивати людей. В той час, коли я це усвідомив, він ще не почав стріляти. Так що я вирішив, що це найкращий момент, аби зупинити його. Я озирнувся і побачив цього хлопця з автоматом, пістолетом, що якраз заходив. Я сказав Спенсеру: давай перехопимо його. І Спенсер кинувся вперед. Всі троє американців виростали разом поблизу Сакраменто, що у штаті Каліфорнія, і відправилися в мандри Європою, щоб відсвяткувати повернення одного з них, Скарлатоса, зі служби в Афганістані. Однак несподівано для себе хлопці мали пригадати все, що вивчили в армії. Спенсер кинувся на озброєного злочинця, тоді як Скарлатос зумів відібрати у того автомат. У результаті Спенсер Стоун прийняв на себе удари ножем в шию і голову і нині лікується в госпіталі разом з двома іншими пасажирами, що також були поранені. Рідні героїв досі не можуть отямитися. Всі троє справжні герої в моїх очах. І коли я думаю про те, що сталося, я сумую і радію водночас, адже все могло скластися зовсім іншим чином. Нині відомо, що ордени почесного легіону згодом мають отримати ще два пасажири потяга, які отримали поранення під час нападу. Поліція вже встановила особу нападника. Ним є 26-річний громадянин Марокко Аюб Аль-Казані, який, за версією французьких правоохоронців, може бути прихильником радикального ісламізму. Тетяна Харченко.